На європейських іграх в українців справжній тріумф. Дві медалі отримали наші каратисти, а веслувальниця Людмила Лузан здобула спочатку золото разом з Валерією Теретою, вчора срібло. І сьогодні знову золото. Який він смак перемоги, та чи важко дістається успіх, дізнаємося у Людмили, вона зараз з нами на прямому зв'язку. Пані Людмила, я вас вітаю з нагородами, ми всі, вся країна вами пишаємося. Дуже дякую, дуже приємно. Пані Людмило, знаєте, перед тим, як іти в студію, я трохи почитав про те, які ви здобули перемоги, і бачу, що дві, буквально вчора. І кілька секунд тому мені редактор в ухо каже, що кілька хвилин тому ви здобули ще одне золото. Розкажіть, який він смак перемоги, чи важко вам було? Звичайно, смак перемоги нічим не порівняти. Це те, над чим я працюю, щоб завжди перемагати. І ця перемога для мене дуже важлива, тому що минулого року на цій дистанції, на чемпіонаті Європи, я була друга. І дуже важливо було саме перемогти. І в мене вийшло, я дуже щаслива, що я представляю Україну, я горжуся, що українка, і Україна перемогла. Розкажіть, як зустрічають наших спортсменів? Зустрічаються дуже круто, підтримка велика. Приїхав сам міністр спорту Гуцайт, який вболівав на трибунах. І взагалі всі люди з міністерства, які підтримують, і це відчувається і на трибунах такий азарт і передається на дистанцію, що заряджає тільки на перемогу. Покажіть нам, будь ласка, що у вас в руках? В руках це талісман європейських ігор, називається «Кракушник». Розкажіть, де ви тренувалися, наскільки складний був цей процес? Тренувалися ми останній місяць за кордоном, в Польщі знаходились. Звичайно, морально складно, коли ти не вдома, що не так вийшло, що потрібно було підготовку вести за кордоном. Але ми маємо бути сильні, ми маємо збиратися в будь-яких умовах і готуватися, виступати і перемагати з Україною в серці. Пані Людмило, я дуже вам вдячний за те, що ви доєдналися зараз до нашого ефіру. Ми всі, вся країна зараз поділяє з вами цю радість. Зичимо вам ще більше перемог і всім нашим спортсменам, які зараз представляють на цих іграх Україну. Гарного вам дня. Дякую. Це була Дякую. Людмила Лузан, чемпіонка європейських ігор 2023. Ну а далі новини про